Сьогодні мають запрацювати гуманітарні коридори в зоні бойових дій. Принаймні один напрямок вже узгоджений. З Сум до Полтави почнуть вивозити людей, а в зворотньому напрямку – продукти та ліки. Про це сьогодні на брифінгу розповіла міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Цей факт офіційно на зустрічі погодили з Міністерством оборони РФ. Документальне підтвердження має і Червоний Хрест, і ми як сторона, з якою погоджувалось відкриття гуманітарного коридору. Маршрут для гуманітарного коридору один для евакуації людей. Суми, Голубівка, Лохвиця, Лубни, Полтава. Жодні інші маршрути не погоджувались. Ми вже маємо інформацію про те, що російська сторона запланувала зрив роботи гуманітарних коридорів, готуються маніпуляції з маршрутом, щоб змусити людей поїхати іншим шляхом – непогодженим та небезпечним. Зазначу, що 3 та 6 березня наші військові намагалися вивести мирне населення у безпечні регіони завдяки попереднім домовленостям наших дипломатичних делегацій. Проте через бойові дії гуманітарна операція зірвалася.